Місцева жителька Тетяна говорить, відміна практики зміни часу для неї не дуже комфортна. Якщо зараз ми відмінимо цю норму, тобто не будемо переводити, для мене це не дуже добре, бо я ввечері завжди їжджу з Одеси до Миколаєва в неділю і вже дуже-дуже там темно. Втім, місцева жителька Ірина каже, що швидко звикає до переведення годинника. Нормальне ставлення, я звикла, в принципі. Ну, якщо відмінять, в принципі, я нічого не відчую, ніякого дискомфорту. Навіть, якщо продовжиться це зміна часу, теж ніякого дискомфорту, тобто мені. Лікар-терапевт Віталій Ситник говорить, перехід на зимовий час може викликати в організмі людини такі симптоми. Це порушення роботи біологічного годинника, ще такий у людини біологічний годинник, зменшення енергії в організмі, людина стає слабшою, відчуття постійного недосипання, бо помінялись ритми, і дратівливість, погіршення концентрації уваги. Голова Миколаївського осередку спілки економістів Олексій Мирошниченко розповідає, перехід на літній та зимовий час був більш економічно важливий близько 100 років тому, проте зараз немає особливого впливу. По-перше, дуже диференційоване наше виробництво, і через те, що виробництво не є таким все державним, воно не працює все в один час, як в тоталітарній системі кожен власник, кожен підприємство може вибрати собі більш зручний графік роботи. Да? І в цій ситуації, тобто переведення на літній час не настільки економічно доцільно, немає такої великої якоїсь економічної економії через цього. 16 липня 2024 року Верховна Рада ухвалила закон 4201 про обчислення часу в Україні, згідно з яким в останню неділю жовтня Україна має востаннє перейти на зимовий час, йдеться в пояснювальній записці до проєкту. 21 серпня закон направили на підпис до президента України Володимира Зеленського, але він його ще не підписав. Аліна Ковальчук, Марія Микерчан, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.